Стрілянина у Таджикистані. 17 людей загинули. Невідомі напали на відділок міліції у місті Вагдад і на будівлю МВС у столиці Душанбе. Внаслідок збройної сутички загинуло 8 правоохоронців і 9 нападників. В МВС Таджикистану кажуть, терористи винесли з будівлі багато зброї та амуніції. А керував ними заступник міністра оборони країни. Президент звільнив його одразу після нападу. За оперативними даними, ймовірний організатор злочину та його бійці сховалися в горах за 45 кілометрів від Душанбе. Їх шукають військові та авіація.